Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. Більше 80 тернополян з плакатами «Зупинімо наркоторговців разом», «Стоп наркотик» і «Справедливий суд торговцям смертю» зібралися на акцію під Тернопільським міськрайонним судом. Про це нам повідомив поліцейський Сергій Вишовський. Виступали проти наркотиків та наркоторговців у Тернополі. Які вимоги мітингувальників – далі у сюжеті Марії Котенко. Більше години учасники акції мітингували з плакатами під Тернопільським міськрайонним судом. Справедливий суд! Справедливий суд! Справедливий суд! Справедливий суд! Виступали за те, щоб наркоторговців, яких затримали в Тернополі 23 січня, не випускали під заставу, розповів організатор акції Олег Коган. Вимоги справедливого суду, щоб не випускали під заставу. Це смішно. Круглий стіл для того, щоб говорити подальші рухи поліції, мерії, прокуратури, суду, ну, всіх органів влади. Чому сюди саме? Тому що суд виніс такі рішення, як застава. Застава від 400 тисяч до мільйона. Вони багато років цим займалися, і їхній заробіток писали від 25 до 50 тисяч гривень. Хоча це було більше, нехай буде так. В середньому 40 тисяч, 2 роки, це буде 29 мільйонів 200 тільки за 2 роки. Тернополянка Руслана Володіна прийшла з друзями. Жінка розповідає, про акцію дізналась з інтернету. Це було поширено, і ми згодилися. Особисто в моїй сім'ї, в нашій родині є люди, які стикнулися з цим напряму. І щоб так от в місті легко було, можна було купити наркотики, розмальовані будинки. І ти заходиш, купуєш, і це може зробити навіть дитина. Це відбувається з моїм племінником зараз. Це 22 роки хлопцю, який легко купляє через інтернет наркотики. Це відбувається в моєму дворі, де молоді хлопці по 18-20 років просто пропадають і гинуть. І зранку вже ганяють в пошуках нової дози. Продовження цієї теми дивіться у наступному випуску новини 17-й годині. Нагадаю, 23 січня в Тернополі поліцейські провели спецоперації, під час яких затримали групу із 9 осіб, яких підозрюють у виготовленні і продажі наркотиків. Про це тоді розповів начальник управління стратегічних розслідувань області Василь Джиджора. За його словами, наркотики група отримувала від організатора 35-річного тернополянина. У день збували наркотики на суму від 25 до 50 тисяч гривень. Під заставу жоден із підозрюваних не вийшов. Сімом із них обрали запобіжний захід, тримання під вартою, двом – домашній арешт. Суд визначив суму застави від 400 тисяч до 1 мільйона 51 тисячі гривень, понад мільйон гривень застави для організатора. Цим підозрюваним інкримінують по дві статті Кримінального кодексу України. Це 307 частина 2 та 309 частина 2. Це незаконне виготовлення, придбання, зберігання чи збут наркотичних засобів. За це передбачено ув'язнення від 6 до 10 років і конфіскація майна. Організатор бізнесу, окрім цих статей, відповідатиме ще й згідно частини 2 статті 345. Це погроза або насильство щодо правоохоронця. Ця стаття передбачає 5 років ув'язнення. Дії водія рейсового автобуса, який відмовив двом неповнолітнім дівчатам у проїзді, перевірятимуть правоохоронці. Про це сьогодні повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, діти з багатодітної родини 1 лютого дівчата взяли на Тернопільському автовокзалі пільгові квитки на автобус Рівне-Чернівці до Копиченців Гусятинського району. Діти поверталися з біатлонної бази у Підгороднім, розповіла їхня матір Людмила Сагайдак. Діти пішли в касу, видали посвідчення, касирша їм дала два білети. А дітям касирша дала по посвідченнях, вони ніби нічого не платили. Вони з тими білетами пішли в автобус. Стояло два автобуси з надписю «Рівне-Чернівці». І вони зайшли в перший. І питається дочка, чи це той автобус там в такій-то годині, а попали вони якраз на власника того автобуса. І він каже, а що ви типу хочете? Ну і дитина показує білети. Він подивився, що білети з каси безкоштовні, що по посвідченнях, ну і зразу сходу їх послав. Жінка каже, її діти зайшли в інший автобус, водій взяв з них по 25 гривень за проїзд, і вони приїхали додому. Водій автобуса, який відмовився їх вести, Роман Панасюк, коментує ситуацію так. До мене підійшла поліція, я все розказав, все, як це було. Я казав, що я не повезу, бо я, в принципі, не їхав туди, в ту сторону. Я їхав іменно на Рівне, а їм треба було
до копичення чи куди там. Не то, що до дітей, взагалі ні до кого мати не зверталася. Поліцейські вирішують питання про притягнення кермувальника до адмінвідповідальності за дрібне хуліганство, саме нецензурну лексику до дітей, каже Сергій Крета. Правоохоронці залучать до перевірки представників Укртрансбезпеки, які дадуть оцінку діям водія. Наразі цей факт внесли до журналу єдиного обліку заяв і повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Петиція до президента України скасувати абонплату за транспортування газу на розгляді. Про це сказано на сайті офіційного інтернет-представництва президента України. За неї проголосували понад 35,5 тисяч осіб. Для розгляду було необхідно 25 тисяч. Опублікував петицію 20 січня цього року Роман Федорів. У її тексті він вимагає скасувати ухвалу і називає її, цитую, грабіжницькою та здирницькою. Зараз наші кореспонденти працюють над цією темою. Більше про це дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині, а також на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Тернопільщина на первинному рівні забезпечена ліками для онкохворих. Про це сьогодні у Всесвітній день боротьби проти раку, розповів головний лікар обласного онкодиспансеру Леонід Шкробот. За його словами, на лікуванні у Тернопільському обласному онкодиспансері на сьогодні перебуває 256 людей. Загалом на обліку в області 24 тисячі пацієнтів, каже Леонід Шкробот. За його словами, минулого року на облік стали майже 3,5 тисячі хворих. Це на 90 осіб більше, ніж у 2018-му. Рак помолодів, вік, середній вік пацієнтів зменшується, і кількість все-таки захворюваності стабільно, але в межах 1%, але збільшується. Запорукою, напевно, якісного лікування і вдалого лікування онкологічного захворювання є момент раннього виявлення. От, власне, від того, в якій стадії діагностований раковий процес, і залежить подальше лікування. На сьогоднішній день не секрет, що перша-друга стадія ракового процесу є вилікованою практично у всіх локалізаціях. Тому закликаю пацієнтів звертати увагу на своє здоров'я, звертати до спеціалістів. В нашому онкологічному диспансері є повний цикл тих обстежень, які необхідні для виявлення ракового процесу і для діагностики якісної. Це починаючи від всіх методів функціональної діагностики, це сучасний мамограф, це сучасний рентген-апарат. Це апарати променевої терапії. Зараз іде мова про встановлення лінійного прискорювача. Це апарат нової генерації. За рівнем захворюваності на рак Тернопільщина займає 10-те місце в Україні, розповів Леонід Шкробот. За його словами, на першому місці серед чоловіків рак легень – це 17%, серед жінок рак молочної залози – 13%. На цьому у мене все. Більше дивіться у наступному випуску новин о 17-й годині. До цього інформацію про події в області шукайте на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль або ж сайті Суспільного. Залишайтеся із нами.